Кілька слів для маркового блоку. Ну от ми знаходимося в чаші під гімбою на висоті 1200 метрів над рівнем моря. Назбирали трохи іван-чаю, трохи. Ну, так як дуже далеко сюди нам їхати, кілометрів 120, то я думаю, одною ходкою от і забрали те, що можна було зробити багатьма. Попали в хорошу погоду, зараз потрохи погода змінюється, і нам потрібно якнайшвидше спускатись вниз і вибиратись з цього району, тому що через пару годин буде дощ. А так взагалі...